Назарій Мельничук показує нові архітектурні прикраси Спасо-Преображенського собору. Найскладніше вже позаду. Сім'я Мельничуків розписала купол на висоті 86 метрів. Чуть ниже вот Спасителя у нас изображено 12 апостолов. Это как бы некий такой иерархический канон расположения. Тепер робоче місце 10 рівненських художників знаходиться на висоті 37 метрів. Данило працює над образом покрови Божої Матері. Святиня прикрасить східну частину собору. За півмісяця майстер встиг повністю розписати лик Богородиці. Я закінчую цю ікону, мені залишилося записати руки. Григорія Мельничука називають золотим майстром. У його обов'язки входить прикрашати розписні ліки сусальним золотом. Німби і орнаменти до святих образів художник робить вручну і без сторонньої допомоги. Композиція складається з євангельських сюжетів. Над ескізом працювали архітектори з Санкт-Петербурга, Донецька та Рівного. Я зараз накладаю на стіну по золоту, яка потім буде оформлятися і ті орнаменти. Красочний орнамент по золоті. По золоту – це ложиться на спеціальну подготовку, яка йде на спеціальних лаках, які ложаться кілька слоїв. Цей ескіз, зроблений художньою бригадою, ну, звісно, результат розпису собору буде приблизно так виглядати, як на ескізі. Зараз група іконописців працює над купольною частиною, барабаном і вітрилами. Процес розпису храму контролює особисто митрополит Іларіон. Внутрі собор, особливо його іконостас, це ярко виражений барочний стиль. Соответственно, для того, щоб підтримати общий інтер'єр собору, буде виконана розпись в стилі класичної живописи. Повністю завершити розпис Спасо-Преображенського собору планують через 2 роки.